Футбол Костюм. Номер 1 Ярослав Котляров. Номер 13 Владислав Пісковий. Номер 21 Назар Лікар. Ще раз, будь ласка, слави команди. Наші гості Київська Динамо, футболки Київ. Номер 12 Володимир Максимков. Номер 3 Олександр Максим Зінатулін. Номер 99 99 Олексій Головарів. Номер 3 Микита Янков. Старший тренер Ігор Славовський. Сьогоднішній гром поговорив собі вся бригада у такому складі. Олександр Зінатулін, Олександр Зінатулін, місто Чернова. Асистент арбітра Віктор Нижник, він не стартав його на кінця, місто Городище. Вожимай! Лука, Тону, Лука!
Опа! Отдельный театр!